Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Веня Голубова. І далі коротко про основні теми випуску. У Миколаєві поліцейські затримали угрупування барсетників. Концерт та музично-просвітницьку лекцію до Дня Збройних Сил України «Воїни України від пращурів до героїв сьогодення» влаштували в Снігурівці. Тож, про ці та інші події більш докладно. Члени виконавчого комітету Миколаївської міської ради сьогодні під час засідання затвердили програму регулювання чисельності бездомних тварин на 2018-2022 роки. Розробили програму співробітники комунального підприємства «Центр захисту тварин». Директор центру Олександр Голобродський говорить, нова програма дозволить вирішити проблему безпритульних тварин протягом 2019 року. Захисникам собак програма не подобається. Вони вважають, що таким чином тварин фізично знищуватимуть. І у трьох селах Миколаївської області закрили нелегальні газозаправки. Реалізація скрапленого газу проводилась у селах Стрюково, Андрієво-Іваново та Новогригорівка. Виявили їх в результаті рейду. Мережа незаконних газозаправних пунктів у селах діяла без будь-яких дозвільних документів. Станції не обладнані системою протипожежного захисту та не забезпечені первинними засобами гасіння пожежі. Кажуть у прокуратурі та додали, що такі заправні точки несли потенційну загрозу для життя та здоров'я мешканців сіл. Правоохоронці припинили діяльність мережі заправок, вирішується питання про накладання арешту та вилучене обладнання. І у Миколаєві поліцейські затримали угрупування барсетників. Це вихідці із Кавказького регіону. 21 листопада близько 18 години вечора до поліції надійшло повідомлення від 34-річного мешканця Полтавської області про те, що невідомі відкрили його припаркований на території центрального ринку мікроавтобус та забрали звідти сумку, в якій знаходились 15 тисяч гривень, 150 доларів та особисті документи. Сумка знаходилась тут, на цьому місці лежала. Тут сидів чоловік у мене, ззаду люди сиділи, тут бачалки сиділи. Как бы они между собой общались, ему дверь там переоткрылась, закрылась. Известный человек проник в автомобиль. Того ж вечора оперативниками було затримано трьох підозрюваних, у яких знайшли речі, які зникли з автівки. Що за гроші? Це мої гроші, 8 тисяч. А скільки тут гроші? У мене 8-9 тисяч було. Ні, так точно, скільки може? Точно, не знаю, ну потратив чуть-чуть. 10, 8, 9, 10, так? Слышали, так? Вжитими оперативно-пошуковими заходами по гарячим слідам співробітниками управління стратегічних розробок було затримано групу громадян, виходців з Кавказького регіону в кількості трьох осіб. Даних громадян затримано в порядку статті 208 КПК України, бо відомлено їм про підозру в чиненні злочину. Найближчим часом буде обрано запобіжний захід. Концерт та музично-просвітницьку лекцію до Дня Збройних Сил України «Воїни України від пращурів до героїв сьогодення» влаштували в Снігурівці, Снігурівський район Миколаївської області. Це другий концерт, присвячений Збройним силам України. Ми позавчора були у Шевченково, завтра їдемо до Чорноморки, потім буде Вознесенськ, Первомайська. Це усе комплексний захід для святкування Дня Збройних Сил України. Це концерт-лекція для дітей, для молоді, щоб вони знали наших захисників, які боронили Україну від козацьких часів до наших днів. У концерті беруть участь актори Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру та військовий оркестр військової частини імені Олексія Алмазова. Відкрив концерт-лекцію пролог до поеми «Мойсей» Івана Франка. Людським безумством є струк окритий, то їм будущим душу я тривожу. Під сором, який нащадків пізних палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на табличах залізних записано в сусідів буде гною? Чагло у поїздах від безпроїздних? Невже повік у тіло буде двоєм укрита злість? Облудлива покірність усякому, хто зрадує розбоєм, тебе скував і заприсяг на вірність? Задарма край твій весь повитий кров'ю твоїх борців? О, ні! Не самі сльози та зітхання тобі судились. Вій
сильну в силу духа і в день воскресний твоєго повстання. У школах, у вищих навчальних закладах читають лекції, але то знову ж таки інша форма спілкування із тими, хто слухає ці лекції. Тут розумієте, що цікаво? Одночасно глядач засвоює інформацію лекційну, яка подається достатньо у легкій формі, легкій для сприйняття. І в той же час він слухає пісні, які підкріплюють тематику, вони дивляться уривки з вистав, які ми привезли. Це уривок з вистави «Мойсей», уривок з вистави «Гайдамаки» Тараса Шевченка. А знову ж таки, ця інформація краще сприймається молоддю. Між виступами ведучі розповідали про героїв, їх життя, подвиги та як вони загинули. Актори театру співали патріотичні пісні під супровід військового оркестру. Кого є син, той мене зрозуміє. Для матері син – це майбутні надії. Сини обирають собі шлях дорогу. А в серці у мами постійна тривога. На мій погляд, велика шана зараз нагода дня, як кажуть, і 6 грудня наше свято, і День захисника України, який відбулося. Це велика шана тим героям, які загинули, які є зараз сьогодення, які є прикладом і до наслідування молоді, і подивитися, як вони під час бойових дій можуть поділитися різними моментами, різними патріотичними напрямками. Є от герої серед нас, як звучала пісня «Герої серед нас», також і багато пісень, які були написані відомими і композиторами, і авторами пісень, там і рок-виконавців, гуртів українських. Ну і тому ми вирішили зробити такий проект для людей. 15-річна Юлія Лазаренко ділиться враженнями. Мені сподобався дуже концерт, актори, співаки, оркестр. Оркестр, особливо мені сподобався оркестр з співаками, ну, закінчення цього концерту. Дуже позитивні емоції. Я запам'ятала, що розповідали про козаків, про Івана Мазепу, Хмельницького. Навіть була сценка про молодого хлопчину, якого забрали на війну козаки. Це дуже цікаво. Цікаво дивитися історію з таких маленьких постанов. Це дізнаємося більше цього цікавого. З такою концертною програмою учасники відвідують 5 міст Миколаївської області. Вже сьогодні виступатимуть у Чорноморці, Очаківський район. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І наступний випуск новин вже о 17:00. Із Наталією Забазновою я прощаюсь з вами, бажаю вам гарного настрою та вдалого дня.